вітання. Хочемо показати ще одну машинку від Carorama Mitsubishi Lancer. Це також одна з старих моделей, вони зараз не випускаються. Вона ж в мене також років з 10 або й більше. І ці всі машинки були на підставках. На жаль, вони в мене не збереглися. Шкода. Тут нижче таке пророблено, гарно видно передню підвіску, все двигун, газовивідну систему, задній міст, гарно дно пророблене. Вона в мене червоного кольору, а я бачив такі зараз продаються є. Є ще білі, жовті, можливо ще якісь. Мені попала така червоного кольору. В неї відчиняються двері. Видно всередині в салоні захисний каркас такий, тому що це спортивна машина, яка приймає участь в гонках. Салон досить гарно пророблений, чорного кольору. Так, передні фари йдуть окремими детальками, гарно видно повороти окремим кольором. Протитуманні фари намальовані просто срібною фарбою. Так, задні стопи також окремими детальками, гарно все розділене, де стопи червоним, повороти жовтим, задній хід білим намальовано. Так само заднє скло має обігрівач такі полоски. Гарна машинка. Одна з ранніх моделей Carorama. Так, дякую за увагу, до наступних зустрічей.